Ми вітання в ефірі програми «На пульсі спорту». Спортивна редакція телеканалу підготувала добірку найцікавіших подій життя черкаського спорту. Ми готові поділитися новинами з вами. Отож, у Миколаєві відбувся Кубок України з фехтування на шаблях. Серед чоловіків рівних не знайшлося збірні з Черкас. На доріжках схрестили шаблі спортсмени з усіх куточків України. Кожен старт в олімпійському сезоні дуже важливий, тому боротьба була наполегливою. Черкаська чоловіча команда в складі Олександра Красовського, Івана Бомка, Руслана Новицького та Олександра Каракая стали володарями Кубку України. У півфіналі вони перемогли команду Хмельницької області із рахунком 45-40, а в фіналі отримали перемогу над господарями турніру – командою Миколаївської області із рахунком 45-43. Тим самим подарувавши області перший кубок найвищого гатунку. У жінок не було сюрпризів. Ольга Харлан вчергове підтвердила свій чемпіонський титул. Черкащанка Діана Залевська програла Ользі за вихід у фінал і посіла почесне третє місце. Тим часом у першій футбольній лізі України добігає кінця осіння частина чемпіонату. Днями команди відіграли матчі 17-го туру. Черкаський Дніпро на виїзді зустрівся із Нивою. Третя команда чемпіонату не змогла подолати опір аутсайдера. Ми також відвідали непростий матч у Тернополі. Кожен виїзний матч – серйозне випробування. Не виключенням став і матч проти Ниви. У Тернополі на Черкаський Дніпро чекала важка гра. Господарі поля хоч і посідають останню сходинку, проте у кожному матчі борються за перемогу. Так і в цьому протистоянні місцева команда жваво вийшла в гру і проводила більше атак. Вже на 31-й хвилині Андрій Кухарук потужним дальнім ударом поцілив у дев'ятку – 1-0. Проте черкаські футболісти досить швидко оговталися від пропущеного голу. Перед свистком на перерву Олександр Батальський головою замикає подачу Бушмана. 1-1. Не получилось, не забили свои моменты, игра была более-менее равная. По такому полю не очень сильно получался футбол комбинационный, поэтому пытались нагнетать. Увы, 1-1, хотели победить. У другому таймі суперники обмінялися кількома моментами. До кінця зустрічі пішла гра на зустрічних курсах. Забити міг кожен колектив. Втім, кращий момент був у господарів. На 87-й хвилині арбітер призначив пенальті у ворота Дніпра, але Олександр Портянко не поцілив у ворота. У підсумку 1-1. Друга поспіль нічия черкаського Дніпра. Мы хотели выиграть в каждом матче, в особенности в последних играх, добиться максимального результата и как можно выше закончить в турнирной таблице. То есть можно сказать, где-то мы чуть-чуть огорчены. Как мы и предполагали, игра получилась очень нервозной и, конечно же, тяжелой. Но надо отдать должное Ниве Тернополь. В принципе, команда мне очень понравилась. Хорошая команда, боевитая. Да и, скажем, мастерства в ней достаточно. Попри нічию, черкаський Дніпро залишається на третій сходинці у чемпіонаті. Головні суперники команди «Зірка» і «Оболонь» свої матчі програли. А головна гра осінньої частини відбудеться 21 листопада. На власному полі Дніпро прийматиме «Зірку». У разі перемоги команда впритул наблизиться до кіровоградців. Максим Гаптар, ЧСН «Спорт». Напередодні найважливішого матчу у 2015 році черкаський Дніпро провів відкрите тренування. На центральному стадіоні команда готувалась прийняти лідера чемпіонату – кіровоградську «Зірку». Яким був настрій команди, розкаже Максим Гаптар. Матч-реванш, битва за 6 очок, боротьба за лідерство. Ціла низка факторів підтверджує важливість протистояння черкаського Дніпра та «Зірки». Кіровоградський клуб із перших турів очолив турнірну таблицю чемпіонату. «Зірка» більше всіх виграла матчі у першій лізі і не приховує амбіції на елітний дивізіон. Якість гри, результати – все свідчить про серйозність суперника. Втім, черкаські футболісти із холодною головою підходять до цієї гри. Для команди кожен матч першої ліги вкрай складний, зазначає тренерський штаб. У нас все матчи были самые важные, а этот просто остается завершающим в той стадии, в которой мы начинали чемпионат. Поэтому ждем от этой игры позитивного результата. Підготовка до «Зірки» серйозна. Футболісти працюють у тижневому циклі, ретельно розбирають суперника. У першому колі Дніпро з рахунком 0-2 поступився кіровоградцям на виїзді. Тому у рідних стінах за підтримки власних уболівальників гравці прагнуть реваншуватися. Ми всі розуміємо відповідальність цієї гри. Ми будемо грати тільки на перемогу. Нічого нас ні в якому випадку не устраює. І, так, звісно, там було непросто. Ми пропустили два таких, можна сказати, обідних м'яча зі стандартів. От, звісно, хочемо реабілітуватися за те пораження.
Вкрай важливим у цьому матчі буде фактор уболівальників. Керівництво клубу хоче побачити повний стадіон, аби глядачі дали відповідь на питання, чи потрібна у Черкасах команда прем'єр-ліги. У разі перемоги черкаський Дніпро впритул наблизиться до зірки і може піти на перерву на другій позиції. На якісну підтримку чекають і гравці команди. Хотелось бы увидеть, чем больше, тем лучше болельщиков, потому что дома родные трибуны, но как бы 12-й игрок, когда много народа, все гонят, намного проще играть. Так что надеемся и ждем поддержку. Все-таки последняя игра, довольно неплохие результаты. Я думаю, что завтра придут и нас поддержат, помогут нам обыграть зірку. Матч черкаського Дніпра відбудеться цієї суботи о 14:00. Вхід вільний. Черкаський Дніпро розійшовся миром із зіркою. В останньому матчі 2015 року місцева команда приймала лідера чемпіонату. Центральний матч 18-го туру першої ліги зібрав рекордну кількість уболівальників – понад 6 тисяч. Любителі футболу на власні очі побачили видовищний та безкомпромісний поєдинок, який завершився нічиєю 2-2. Головний матч осінньої частини чемпіонату повністю виправдав сподівання. Черкаський Дніпро і «Зірка» провели насичений на яскраву боротьбу поєдинок. Кожна з команд прагнула перемогою завершити 2015 рік. Тому з перших хвилин суперникам було не до розвідок. І черкасці, і кіровоградці змагалися за контроль м'яча, аби нав'язати свою гру суперникові. Поступово «Зірка» перебрала м'яч до себе і до кінця тайму створила кілька небезпечних моментів. Особливо дошкуляли дніпрянам Борис Баранець та Олександр Акименко. Втім, як слід комбінував, не вдалося жодній з команд. Свій відбиток на якесь поле наклав дощ. Болельщикам гра повинна була понравитися. Обі команди хотіли побідити. Був накал, була боротьба, було бажання. Да, може, десь не було, скажімо, такої, там, ну, скажімо, хто любить там, контроль м'яча, може бути, не вийшло, але, опять же таки, є на то свої причини. По перерві черкаський Дніпро неабияк перебудувався. Вже на старті тайму господарі провели кілька яскравих атак і врешті забили. Подачу з кутового від Скепського в падінні замкнув Сафонов 1-0. Подає Скепський і удар, гол! Відкриває рахунок черкаський Дніпро. Але довго тішитися черкасцям не довелося. Через кілька хвилин по тому за помилку на виході Будюка покарав Олег Допілка 1-1. Далі черкасці створили ще кілька супермоментів. Постріл через себе від Батальського прийняла поперечка. Удар від Тарасенка з лінії вибили захисники зірки. Втримавши в ці хвилини свої ворота, кіровоградці ще раз засмутили господарів. Одна з контратак зіркових завершується голом. Забиває Дмитро Фатєєв. Дуже тяжело грати останні ігри, тим більше попався нам такий суперник, лідер. Команда амбициозная, мастеровитая. Но, тем не менее, мы не стушевались и, в принципе, показали, я считаю, достаточно неплохой футбол. Хоча поле було дуже тяжке. Останні хвилини черкаська команда ринулася в атаку. Після величезної кількості моментів Дніпра поразка була б несправедливим результатом. І на 89-й хвилині забиває. Рятував команду капітан Олег Тарасенко чудовим ударом з льоту поцілив у дальній кут воріт. 2-2. Пропонує себе Олег Давидов. Олег Давидов дістає, подача, викручує відразу в один дотик. І Олег Тарасенко буде бити в один дотик. Олег Тарасенко! Гол! Чудовий гол! Олег Тарасенко, капітан, зрівнює рахунок. Я благодарен ребятам, що вони пропустили, забили, вони не стушевались. Просто, якщо взяти по ігрі, забив м'яч і швидко пропустив, психологічно немножко йде надлом. Но, тим не менше, навіть пропустив другий м'яч, в душі я вірив, що все-таки у нас буде шанс. І я в кінці ігри дуже обрадувався, коли Олег Тарасенко забив хороший м'яч. Таким чином, три нічиї в останніх матчах. І черкаський Дніпро з 30 очками залишається на третій сходинці в чемпіонаті. Продовжує лідирувати зірка, у якої 34 бали. Гірник – другий. Саме за таких позицій команди йдуть у відпустку. Продовжується чемпіонат вже 26 березня. Іван Петряк – кращий молодий гравець України у жовтні. Вихованець смілянського футболу впевнено обійшов конкурентів. На цей раз 21-річний півзахисник набрав рекордні для проєкту «Золотий талант України» 300 балів. До цього Іван Петряк вже двічі ставав кращим молодим гравцем місяця. А нещодавно гравець «Зорі» вперше потрапив до національної збірної України. У матчі збірної проти Словенії Петряк був у заявці. У нинішньому сезоні смілянин провів за «Зорю» 13 матчів, в яких двічі забив, а також 5 разів асистував партнерам.
У Корсуні з'явився новий футбольний стадіон. Його відбудували спільними зусиллями міста, району, підприємців та активами УЄФА. Покриття стадіону відповідає усім європейським нормам і придатне для проведення матчів навіть всеукраїнського рівня. Гості свята вручили грамоти підприємцям та небайдужим містянам, які вкладають зусилля у розбудову спортивної галузі краю. Шановні глядачі, ваші вітанці! Першими зіграти на новому полі довірили легендам українського футболу, ветеранам ФК «Динамо». Вони зіграли товариський матч разом із збірною району. Мастерство в супермаркеті не купиш. От цю майстерність вже багато років демонструє. Шостий номер зірок «Динамо» Володимир Трошкін. Потім стартували і футбольні матчі між збірними командами ДУСШ міста Корсунь-Шевченківський. Ви бачите, що в складі команд не тільки є юнаки, але й дівчата. Це є символом того, що у Корсунь-Шевченківському приділяють чималу увагу саме розвитку футболу. Також на спортивному святі відзначили переможців та призерів районних змагань на призи клубу «Шкіряний м'яч». Цей стадіон буде слугувати і молоді, і ветеранам, і любителям спорту. Не тільки з Корсунь-Шевченківського району, а й усієї, сподіваюся, України. Гадаю, що тут зростатимуть майбутні видатні спортсмени, такі як Андрій Біба, Володимир Мутян, Іван Яремчук, Олексій Михаліченко і всі гравці-динамівці, які присутні на відкритті. Олімпійський осередок Черкащини підбив підсумки року. Відділення НОК у Черкаській області провело звітну асамблею за участю представників спортивних федерацій олімпійського спрямування. Голова відомства Андрій Більда прозвітував за півроку своєї діяльності на цій посаді та окреслив плани на майбутнє. Так, за його словами, вдалося провести низку спортивно-оздоровчих заходів, виділити кошти на придбання спортивного інвентарю та форми провідним спортсменам області, також на реалізацію навчально-польових зборів. Одним із важливих напрямків стала практика відзначення кращого спортсмена та тренера місяця. Під час асамблеї нагородили кращого спортсмена жовтня, боксерку Марину Мальовану та її тренера. У ході асамблеї учасники звернулися до голови Черкаської ОДА з проханням закласти в бюджеті на наступний рік 521 тисячу гривень на діяльність відділення НОКу в Черкаській області. 80% роботи відділення Олімпійського осередку в Черкаській області – це є популяризація олімпійських цінностей, це є розвиток масового спорту. Основною нашою метою – це все ж таки достукатися до новообраних депутатів обласної ради з питання надання фінансування відділенню Національного олімпійського комітету, оскільки нас чекає Олімпіада в Ріо-де-Жанейро, нас чекають юнацькі зимові Олімпійські ігри. Баскетбол у маси. Черкаські мавпи розпочали новий сезон майстер-класів. Днями урок баскетболу від гравців Суперліги отримали учні ЗОШ номер 33. Низку цікавих вправ та завдань школярам запропонували Клим Артамонов та Андрій Шаламов. Про деталі цікавого уроку у сюжеті. У 33-й школі люблять баскетбол. На базі цього навчального закладу існує секція з баскетболу. Тому діти завжди з нетерпінням чекають на гравців черкаських мавп. Так, цьогоріч до школярів завітали Клим Артамонов та Андрій Шаламов. Баскетболісти підготували для дітей чимало різноманітних вправ. Задоволені. І сьогодні, до речі, прийшли найкращі гравці черкаських мавп. Все те, що вони показували, всі повторюють, всі технічні елементи, і техніка володіння м'ячем, і кидочки, все. Задоволені, навіть якщо подивитися зараз, то всі енергійно і задоволені кидають м'ячик, працюють з ним. Для більшості учнів майстер-клас – нові враження. Альона слухає кожне завдання з особливим інтересом. Дівчина вже 3 роки займається баскетболом, тому кожна вправа для неї важлива. Ходила на черкаські мавпи, мені дуже подобався цей вид спорту. І потім нам в школі сказали, що можна ходити на баскетбол. Я якби теж почала ходити, мені сподобалося, вже хожу 3 роки. Я вже грала за Черкаси старшими дівчатами. Не приховує позитивних емоцій і Клим Артамонов. Мені дуже подобається, знаєте, діти самі, обстановка, вони допомагають так відвлечися від повсякденної життя. І особливо, коли дітки, знаєте, дивляться з такими очима, так
хотят, видно, что хотят, потому что бывает, ты приходишь, а они так, когда дети постарше уже, они так, а зачем уже, понимают, зачем этот баскетбол, а эти дети хотят, им интересно, вот, и даже им даешь упражнения, казалось бы, уже 5 минут они делают одно и то же, все равно у них появляется какой-то интерес, азарт, и я очень доволен, что посетил эту школу. Загалом на дітей чекало чимало завдань. Так плеймейкер мавп Клим Артамонов зробив великий акцент на ведення та контроль м'яча. Разом з баскетболістом школярі виконали цілу низку вправ. Далі естафети, китки, подвійний крок. Для дітей подібні заходи вкрай важливі, каже гравець. Я думаю, дітям дуже приємно, щоб їм проводили от іменно урок фізкультури, такі як спортсмени, професіонали, які как бы живут этим спортом, тот же самый, не только баскетбол, тот же самый футбол или другие, или волейбол, виды спорта. Я думаю, детям ну, очень приятно, когда им меняешь атмосферу. Серія майстер-класів від черкаських мавп тільки розпочалася. Протягом навчального року гравці команди Суперліги проведуть урок баскетболу у кожній школі Черкас. Максим Гаптар, Максим Драбінога, ЧСН Спорт. Черкаські мавпи на власному паркеті зіграли останній матч першого кола. На паркеті Палацу спорту «Будівельник» команда Максима Міхельсона приймала столичний «Інфізбаскет». У результативному матчі черкасці забили рекордні у суперлізі 102 очки та перемогли. Подробиці дивіться далі. Перші хвилини матчу для черкащан видались напруженим. За 3 хвилини зусиллям Андрія Дзюби «Інфіз» зібрав аж 17 очок. Запорукою цього стали триочкові влучання. Кияни реалізували 3 з 4 дальніх атак. Черкащан повів за собою надмотивований Завадський. Він продуктивно працював у 3-секундній зоні суперника, чимдало користувався Артамоном. І вже перша чверть закінчилась рахунком 28-25. Вначале тот удар, который они нам нанесли, так сказать, попали просто все, что только можно было, и мы как бы оклемались, не начали паниковать. Незважаючи на молодіжний склад киян, вони чинили гідний опір черкащанам. Гра була на рівних. Як одна, так і інша команда реалізовували всі м'ячі. Але вчасно в гру увійшов Олександр Сізов. Разом із Артамоновим вони віддали чимало результативних передач. Завдяки командній грі на велику перерву гравці пішли за рахунку 53-43. Третій період залишався за гостями. Зусиллями Андрія Лебединцева вони зуміли наздогнати мавп. У підсумку різниця скоротилась до 4 очок – 63-59. Завела черкащан домашня підтримка, яка скандувала сотню. А також молодий вихованець черкаських мавп Олександр Кобець лише за 4-ту десятихвилинку здобув 14 очок і 2 триочкові поспіль. Вражаючий матч провів і Клим Артамонов. 15 асистів плеймейкера стали рекордними у суперлізі. Після такого ривка він зняв усі питання про переможця. 102-83. Во-первых, хочется поздравить с победой всех и поблагодарить в очередной раз болельщиков. Сегодня опять в который раз прекрасная, чудесная атмосфера в зале. Наступні два матчі черкаські мавпи проведуть на виїзді. Вони завітають гості до Запоріжжя та Кривбаса, а домашній матч проведуть 4 грудня. До черкасців завітає Волинь Баскет з Луцька. Олена Нечитайло, ЧСН Спорт. Святослав Михайлюк провів результативний матч за Канзас. Команда Черкастя відіграла другу товариську зустріч у рамках підготовки до нового сезону NCAA. На власному паркеті Канзас Джейхокс приймали команду університету Форт Хейс Стейт. Господарі паркету здобули переконливу перемогу з рахунком 95-59. Святослав Михайлюк провів впевнений матч. Вихованець черкаських мавп провів на паркеті 21 хвилину і став одним із найрезультативніших гравців. Михайлюк реалізував 5 із 8 триочкових і у підсумку здобув 15 очок, причому 12 із них у другій половині. Цей матч став найрезультативнішим для Святослава у передсезонних матчах. Черкаські мавпи-2 відіграли груповий етап вищої ліги. У Запоріжжі на дублюючий склад чекав найскладніший тур. У матчах проти Запоріжжя-2 мавпи боролися за вихід до наступного етапу чемпіонату. У цьому турі команді потрібно було виграти щонайменше один матч. І з цим завданням підопічні Володимира Чурсіна впоралися. Якісна гра лідерів мавп-2 дозволила команді здобути перемогу з рахунком 81-69. Вражаючий дабл-дабл на свій рахунок записав Євген Балабан – 21 очко, 19 підбирань. У підсумку перемоги черкаська команда забронювала собі місце в дивізіоні А. Посівши друге місце в групі, мавпи потрапили до 8 кращих команд вищої ліги і продовжують боротьбу за медалі. Талановитий, універсальний, досвідчений – так говорить про Олександра і головний тренер Максим Міхельсон.
Я верю в этого парня. Я считаю, что имеет огромный потенциал именно в той позиции, в которой его в принципе никогда не использовали. За исключением конца прошлого сезона он в Днепре его попробовали использовать на позиции первого-второго номера. Считаю, что у этого парня именно в этой позиции большой потенциал. Олександр прийшов до команди одним із найдосвідченіших гравців. Минулого сезону він збагатився нагородами чемпіонату України та разом з Дніпром здобув Кубок України, а також дебютував у збірній України на чемпіонаті Європи. Більше того, у минулому сезоні його визнали найбільш прогресуючим гравцем чемпіонату України за версією iSport. Тому для команди він став ключовим гравцем. Я являюсь одним із найопитніших гравців, і тому, як ко мені больше всего спроса по игре, и он просит меня, и чтобы я молодым помогал, и, соответственно, на площадке помогал, и на площадке, и за ее пределами, поэтому стараемся выполнять его задачу. Адаптацію в команді баскетболіст пройшов дуже швидко. Його відразу прийняли партнери, але через травму Олександр у звичному режимі працює лише два тижні, тому деякі непорозуміння можуть виникати. Некоторых ребят знаю, в принципе, лично, некоторых ребят просто знал, и поэтому для меня я долго не адаптировался, все, в принципе, меня приняли хорошо, и я доволен командой, и прекрасно общаемся в коллективе. Але стартувати з перших ігор Олександру не вдалося. Травма гілокостопа ще давала про себе знати, тому перші дві гри команда Максима Міхельсона провела без атакуючого захисника. Есть какая-то боязнь идти в контакт, идти, скажем так, в трехсекундную зону, где скопление защитников, вообще скопление игроков. Но в целом он уже отошел от травмы, все, даже мы передержали те сроки, чтобы не рисковать. Сам же Олександр каже, набрав повну фізичну форму и готовий грати на повну силу. Да, уже нормально пришел в физическую форму хорошую, стараемся, работаем. На Олександра команда та тренерський штат покладає великі надії. Помаранчево-чорні сподіваються, що він перенесе команді багато перемог і порадує своїх уболівальниками видовищними матчами. Свій найближчий матч черкасці проведуть цієї суботи, коли гості приїде одеська Біпа. Олена Нечитайло, Анатолій Буйчук, ЧСН Спорт. У Черкасах змагалися борці вільного стилю. Чемпіонат області з вільної боротьби зібрав на одному килимі кращих спортсменів регіону. Учасники змагалися за перепустки на чемпіонат України. Подробиці дивіться далі. Цієї суботи Палац спорту «Спартак» зібрав спортсменів з вільної боротьби. У чемпіонаті Черкаської області змагалися близько 60 учасників. На килимі боролися як борці греко-римського стилю, так і самбісти. Це змагання з вільної боротьби. От. Такі змагання проводять відповідно під возраст. Який возраст там? Кадети, школьники. І це серед чоловіків. Дане змагання чемпіонату області серед чоловіків. Вперше за останні 20 років провели такі змагання, каже тренер. Вирішили відновити задля розвитку спортсменів. Для борців це важливий досвід та шанс поїхати на чемпіонат України. На жаль сказати, як часто, 20 років ці змагання не проводилися. Ми вирішили відновити цей рівень. От, змагань і провести, щоб розвивати даний вид спорту, щоб дорослі приходили теж, тренувалися, боролися. Олександр Коваль – один із найдосвідченіших спортсменів. У своїй ваговій категорії йому не було рівних. Завдяки досвіду і наполегливим тренуванням він став чемпіоном у вазі 86 кілограмів. Сьогодні я вже третій бій виграв, третю сутичку. Вже виграв ці змагання в ваговій категорії 86 кілограмів. Кращі спортсмени мають шанс потрапити на чемпіонат України серед жінок та чоловіків. Ці змагання відбудуться 1 грудня у Броварах. Олена Нечитайло, Томас Горозія, ЧСН Спорт. Черкаські каратисти вибороли медалі на Кубку України. Днями у Львові пройшли престижні змагання з Фунакоші Шотокан карате. Низка нагород в індивідуальних категоріях – кращий результат для черкаських спортсменів за останні роки. Детальніше дивіться далі. Кілька днів тому наші спортсмени змагались у Львові на 11-му Кубку України з карате. Вони вибороли 7 золотих, 3 срібних та 4 бронзових медалей. Кращий результат в активі Олександра Науменка. Каратист має 3 золота, срібло та бронзу. Це найкращий результат для черкасців за останні 3 роки.
Ми приймали змаганнях Кубок України, Свинокоч Шатакан Карате. Взагалі це був вже 11-й кубок. І для нас, в принципі, цей кубок став найуспішнішим за історію існування нашого клубу. Для найменшого каратиста клубу Артема ці змагання були важкими, але успішними. Завдяки наполегливим тренуванням та порадам тренера спортсмен виборов золото у своїй категорії до 7 років. Да, я готувався, робив ката, і я був впевнений, що я виграю перше місце. Так і в командних змаганнях не обійшлось без медалей. У категорії 15-18 років наші спортсмени посіли другу сходинку. В команді, команда від 15 до 18 років у командному заліку, я ще виступав з двома каратистами, тобто в командному заліку ми посіли друге місце. Після успішного виступу на Кубку України каратисти готуються до всеукраїнських змагань, які 5-6 грудня пройдуть у місцевому палаці спорту «Будівельник». Цей старт підготовчий до чемпіонату Європи, який влітку приймуть черкаси. Олена Нечитайло, Микола Назарчук, ЧСН «Спорт». Оксана Оробець здобула срібну медаль на чемпіонаті світу з фітнесу серед жінок. 14-15 листопада у Будапешті проходила світова першість. У змаганнях взяли участь спортсмени з 54 країн. Оксана Оробець вкотре підтвердила свій клас. Спортсменка стала другою у категорії понад 163 сантиметри. Це вже друга срібна медаль спортсменки на чемпіонатах світу. А в командному заліку збірна України посіла друге місце. І це остання інформація. Нагадаю, в ефірі була програма «На пульсі спорту». Побачимось вже за тиждень у цій самій порі. Не забувайте займатися спортом. На все добре. Хай щастить!